Робота у прямому ефірі триває. Будемо говорити, як позначився воєнний стан на Україні, на економічному становищі нашої країни, зокрема в Одеському регіоні. Едуард Каражи, економіст, у нас у студії. Вітаємо вас, Едуарде. Доброго вечора. Давайте подивимось відеоматеріал на цю тему і будемо обговорювати, будь ласка. З першого погляду на базарі все спокійно. Люди неспішно ходять серед торгових рядів. Першими, на що звертаємо увагу – крупи. І тут же зустрічаємо Наталю. Вона розповідає, закупки продуктів не робила. У нас війна вже, як ви знаєте, йде п'ятий рік. Ну, єдине, що хотілося б, звісно, пожелати, щоб був мир, тому що ми переживаємося, щоб не вбивали наших ребят. Ну, а закупать, и как говорит Россия, что у нас закончилась соль, соль у нас закончилась, а силь у нас есть. А от ця жіночка навпаки купує 3 пачки солі і обов'язково сірники, на всяк випадок. Вчора по телевізору сказали, що вже не закупили, у нас немає солі. Продавчині кажуть, люди, що закуповують про запас, скоріше виняток. І додають, дійсно, спочатку після введення воєнного стану люди стали більше купувати круп. Але тривало це лише один день. А от сірників і свічок це не стосується. Абсолютно все нормально, спокійно на ринку. У нас мир. Свічки є, є мило, все поштучно, пожалуйста. У нас дощ йде, бачите? Одесити кажуть, дійсно помітили невелике подорожчання цін на кілька гривень. А от продавці відзначають, з введенням воєнного стану це не пов'язано. Це лише сезонне явище. Ціни ростуть на зв'язку із морозами, із холодом. Наприклад, на картоплю виросли ціни. Ну, перець закінчується. Десь, я вам скажу, наприклад, на відсотків 20. На відсотків 20. Не. Ну, те, що зимове, то воно так і залишилось. Наприклад, як часник він був в такій ціні, так і залишається. Немає ажіотажу на закупівлю іноземної валюти. Долар в ціні опустився. Купують його зараз за 28 гривень. А от продають за 28 гривень 90 копійок. Євро коштує нині 31,70. Олег згадує, що на минулому тижні долар був дорожчим, тому його не купував. Був 29 на 7. 30. Ну, зараз упав, стабілізував. Якщо б до 8, взагалі було б шикарно. Отже, висновки першого тижня. Сіль є, сірники теж, валюта без різких коливань. За ситуацією будуть слідкувати Дар'я Сметанко, Діана Рижкова, Думская ТВ. Ну, скажімо, підведемо підсумки першого тижня воєнного стану в Україні, а саме в Одесі. Ми бачили от інформацію сюжету, це перші дні, як реагував економічно ринок на те, що відбувається в Україні. Ми бачили, що там на гривню та дві, скажімо так, скакнув долар. Зараз вже все стабільно, там різниця в продажу та закупівлі 15 копійок. Дійсно. Це все просто ажіотаж, чи яким чином тоді піднялось на 2 гривні? Ну, во-первых, надо, понимаете, как реагировать совсем по-другому. Не смотреть то, что висит на вывесках обменных пунктов, а смотреть по курсу Национального банка Украины. Потому что именно там формируется официальный курс, и по нему можем говорить, доллар поднялся или опустился. То, что обменные пункты, как точки купли-продажи какого-то товара, который называется валюта, да, причем именно доллар подскочил так высоко, другие валюты как будто остались на том же уровне, которые были. То есть мы четко можем говорить, что это именно что касается доллара. Это были спекулятивные такие моменты, когда люди, которые занимаются этим бизнесом, просто там решили хорошо заработать. Ну, дивіться, пане Едуарде, да. Ринок може, там, спекулянти можуть відреагувати тільки в тому випадку, коли є попит, коли люди приходять і мають бажання купити там багато доларів, щоб заробити. Ну, саме там, спекулянти можуть заробити, а якщо не приходять купляти? Ну, от вони не приходять, поэтому сьогодні долар, у вас вже устаревший, скажем так, репортаж, сьогодні долар 28,05 продажа. То есть 28, не 90, 28,05 продажа в отделах обменных пунктов. И в то же время сегодня же есть 28,90 на сегодняшний. То есть, поэтому здесь, как хозяин обменного пункта захочет, такую он себе стоимость и выставляет. Давайте долучать до нашей разговоры ваш коллега, экономист Борис Кушнірук на телефонном зв'язку. Пане Борисе, доброго дня.
Доброго дня, слухаю вас. Ну, я правильно розумію, ви в Києві знаходитесь? Так, абсолютно вірно. Яка ситуація з доларом в Києві? Населення продає, опінні пункти купують по 27,9. Так, а тиждень тому, після того, як розпочались події, пов'язані з воєнним станом, тоді підскочило до 28,4 десь. Але я передбачав, що ця історія доволі швидко завершиться. Незважаючи на те, що в Києві не об'явлен воєнний стан. Неоголошений, так. А скажіть, будь ласка, стосовно змін на продукти харчування, якісь є? Ніяких змін на продукти харчування немає. Кажуть, що в перші пару днів було більше скуповували, наприклад, гречку і так далі, але, умовно кажучи, Це не вплинуло на загальну ситуацію. Ситуація в Києві доволі спокійна. Єдине, що справді є проблема з тим, що деякі покупки тривало використання, ті меблі, складна побутова техніка, інвестування в житло. З цим виникли затримки. Зараз ситуація ще має бути пройти тиждень, щоб ситуація повністю заспокоїлася, всі усвідомили, що нічого надзвичайно не відбувається. Ви кажете, які ринки більш за все так відчули на собі зміни? Це ринки коштовних товарів, пов'язаних з довгостроковим використанням. Коли йдеться про меблі, коли йдеться про складну побутову техніку і йдеться про інвестиції в житло, там справді люди зависли з ухваленням рішення про придбання. А в результаті що буде? Ми розуміємо, що і українська економіка може відчути це. Бюджети не так будуть наповнюватися в містах. Чи це перебільшення? Я думаю, що це перебільшення, хоча слід зазначити, що я був в 2014 року, я був противник введення воєнного стану. Бо, безперечно, економіка в умовах воєнного стану, вона вже має собі такий заряд певного невизначеності. Да, вже немає готовності щось робити, щось купувати, щось інвестувати. Тому я був постійно противник введення воєнного стану, і зараз я теж не був великим прихильником цього. Єдине, що розмови з воєнними, вони вказують, що у них є потреба в цьому, хоча б просто на рівні того, щоб відпрацювати, що буде, якщо справді починається повномасштабна агресія. Тому що, умовно кажучи, ми до цього по великому рахунку якось не готові. Ми вирішили, що найгірше вже пройшло, що 14-15 рік, і все, і вже Росія не наважиться на повномасштабну агресію. А я якраз думаю, що це не зовсім так, і потрібно відпрацьовувати, в тому числі на рівні військових, відпрацьовувати все, що необхідно буде, яким чином розгортати цю діяльність в умовах реального нападу. Таке питання стосовно, можливо, ви спілкуєтесь з іноземними партнерами, з нашими колегами з інших держав, чи зменшився, скажімо так, вплив інвестицій, чи як реагують наші закордонні партнери стосовно таких питань експорту та імпорту? Це не вплинуло курс долара та саме воєнний стан? На експорт-імпорт це не вплинуло, на інвестиції, на інвестиційну активність, безперечно, це теж призвело до того, що деякі компанії, принаймні, підвісили питання про інвестиції, але, знову ж таки, пройшов лише тиждень. Зараз ми побачимо, що ситуація заспокоїться, впевнений, що до виборів, я про це казав, сам одразу, я впевнений, що до виборів Росія не нападе. Путін дуже розрахований на перемогу Тимошенка, тому йому не потрібно буде робити якісь кроки, які можуть зірвати це його бажання. Тому до виборів нічого не буде, а значить ситуація така, що наприкінці року у нас почнеться виборча кампанія, і все увійде в режим виборчий, святкування новорічних свят. Але, безперечно, інвестиціям це не дуже сприяє взагалі невизначеність, пов'язану з Україною. Дякуємо, почули вас. Борис Кишнірук, економіст, був на телефонному зв'язку.
Едуард Каражі у студії. Якщо є коментарі, ну, щодо ситуації невизначеності, я думаю, з цього треба починати. Наскільки ми розуміємо, ну, дійсно, по Одеському регіону щодо ринку нерухомості є така проблема, точно. Тому що до Нового року зазвичай купують, зараз нічого не відбувається. Ну, ви знаєте, я би, во-первых, неділя – це не тот срок, о котором можна говорити, повлияло чи не повлияло воєнне положення. Це раз. Во-вторых, это не то военное положение, о котором мы так все думаем или нам его навязывают. То есть, если, допустим, мы действительно ходим по городу, по улицам, ну, никакого отличия от того, что было там неделю назад, две недели назад. Да, доллар попрыгал, опять же, в обменных частных пунктах и вернулся обратно. Курс даже Национального банка стал ниже, чем который был до введения военного положения. То есть, все пошел откат вниз. Угу. Единственное, что как бы отреагировало на введение того военного положения. Конечно, говорить об инвестициях, или, скажем, о тех же покупках квартир. Но, знаете, рынок недвижимости настолько в Украине, особенно в Одессе, имеет высокие темпы роста, то есть каждый год плюс 25, плюс 35%, 25, 20% или 18 почти, что он уже давно должен был остановиться. И то, что сегодня, может быть, люди не покупают жилье, не потому что военное положение, просто уже ну, некуда, потому что квартиры покупают, как правило, одни и те же лица. Покупают не для того, чтобы в них проживать. Это у нас такой одесский бизнес, ноу-хау сегодня, в кавычках говорю ноу-хау. То есть покупаем, ремонтируем и сдаем в аренду. И имеем себе до конца жизни стабильный источник дохода, так многие подразумевают. Но он не может до конца, вот, сказать, постоянно эти источники дохода, за счет которых строится жилье, они не могут быть вечными. Поэтому то, что сегодня с рынком остановилось, это раз. Во-вторых, на зиму, как правило, стройки замораживаются. А у нас большинство объектов продается как-то... Ні, ну ми бачимо, як працюють будівельні майданчики, працювали, ну, так і працюють. Ну, не настільки швидко, знаєте, як все одно зимою темпи зупиняються. І зрозуміло, що вони останні теплі дні, поки там мінус 15-20, стройка яка-то йде, то темпи будівництва завжди знижаються. А ми звикли купувати тоді, коли бачимо, що воно росте. Звісно, само по собі об'явлення положення воєнного, воно було зроблено абсолютно вірно. Хотя бы по той простой причине, что если бы агрессия действительно состоится, потом бы сказали, почему, где вы были, почему вы это не предусмотрели, почему это не вели. Более того, мы посмотрим, что даже потери сегодня экономические есть, но опять же нет введения военного положения, того, что сегодня фактически перекрыто Азовское море. И такие крупные города, порты, как Бердянск, Мариуполь, они сегодня комбинаты останавливаются металлургические, порты, где работают тысячи людей, сегодня не, опять же открылись, да, но опять не на полную силу, буквально там 2-3 причала сегодня работают. Сегодня, то есть то воздействие, которое есть в Европе, в мире, в Штатах, да, Канада, против агрессии Российской Федерации, против закрытия Азовского моря, ну, будем надеяться, возымело какое-то действие. Сегодня вроде как уже Азовское море раскрыто, и пароходы не, все равно проверяются, но, в всяком случае, движение уже какое-то есть. И вот здесь, конечно, потери очень серьезные, потому что простой судов, более того, то, что сегодня порты Украины, такие как Мариуполь и Бердянск, являются, не, скажем так, труднодоступными, а любое судо простое – это большие деньги, это тысячи долларов, десятки тысяч долларов в сутки, и поэтому многие судовладельцы, кто владеет грузом, стараются менять маршруты, туда не идти. Да, здесь потери, конечно, экономически существуют, но, опять же, если бы даже военное положение мы бы не вели, эти потери были бы точно такими же. Инвестиции и уровень инвестирования сегодня. Смотрите, в украинскую инвестиции, экономику. На которых вот уже было принято решение, да, а обратной дороги нет, инвестиции состоятся. Но главное даже на то, что когда было объявлено военное положение, Международный валютный фонд, главный, да, финансовый, скажем так, орган, который сегодня поддержит Украину, сказал, несмотря на введение военного положения, МВФ свои обязательства выполняют. Деньги поступят в нужном объеме, в нужном количестве. Тут же при военном положении Европейский Союз первый транш 500 миллионов отправил евро в финансовой поддержке Украины. 300 еще будут идти, то есть на них не отказка, они будут только сначала 500 освоить, и потом им еще 300 дадим. И вот это для инвестора является главным показателем того, стоит ли, скажем, является ли риском вложение инвестиций в данную страну, как Украина. И я думаю, что действительно соглашусь с коллегой, что до выборов, скорее всего, агрессии не будет. И, скажем, мы можем не переживать, не беспокоиться. Но меня вчера напугало интервью Пескова, который заявил, что у России нет планов захватывать Мариуполь и строить сухопутный коридор между Крымом и Донецкой областью. Почему? Потому что Путин тоже когда-то заявлял на весь мир, где-то год был 9-й или 10-й, что Крым – это Украина. Как вы себе представляете войну между братскими народами, между русскими и украинцами? И он сделал свое черное дело. И когда
его же голос, Песков, говорит то же самое, мне сразу возникла ассоциация с тем интервью, которое давал Путин там 8-9 лет назад. И если бы он этого не говорил, я бы еще больше был уверен, что будет мир. Но после таких выступлений у меня возникает очень такое опасение, что все может быть. Давайте тем более, что у нас Гитлер, этот Путин полностью повторяет сценарий Гитлера, да? Для Гитлера Австрия, для Путина это Крым. Для Гитлера Чехия, для Путина это Восток Украины. Поэтому, мені кажуть, «Майн камф» – це настольна книга. Давайте повертатися до Одеси. Така ситуація, яка вчора відбулася, заява генпрокурора стосовно того, що треба зупинити всі забудови в Одесі на один місяць. Ну, давайте з економічної точки зору. Якщо це відбудеться і місяць, ніхто не буде працювати на будмайданчиках. Що відбудеться з економікою і з там багатотисячним колективом, який обслуговує забудови? Ну, во-первых, не багатотисячним, а многомиллионным. Почему? Потому что если становятся стройки, становятся строительные комбинаты. Сегодня заводы, которые единственные работают в три смены, это заводы по производству строительных материалов. Газобетон, камень, кирпич, различные смеси клеющие и так далее. Это очень опасно делать. И, наверное, знаете, как у нас генеральный прокурор относится иногда к таким политикам, которым вот в одно ухо сказали, кто первый сказал, давай выполняй. То есть не проверяя информацию, не углубляясь в ее содержание. У нас был такой губернатор одно время, да, глава администрации. Вот кто первый сказал, все, уже позицию он свою не менял. Поэтому предложение прокурора, то, что на словах сказано, это еще не означает, что это нужно выполнять и нужно уже срочно это делать. Более того, каждый объект нужно перепроверить. Однозначно, я уверен, что в Одессе есть стройки, которые не имеют, скажем, права на существование на сегодняшний день. И действительно, есть нарушение строительных норм, нарушение этажности, нарушение особо, скажем так, принятия людей на работу, потому что большая часть работает неофициально. То, что объекты являются, должны быть какими-то объектами проверки, в этом вопросов нет. Но просто так закрывать... Ну, не нужно, во-первых, нас никто не поймет, что значит, мы говорим, что бизнес, его и так говорят, что его прессингуют, если сегодня закрывать без повода, просто без основания, то это абсолютно неверно. Хотя сегодня такой зимний период, что, поверьте мне, большинство строек сами будут работать не в полном режиме. Зрозуміли. Дякуємо вам, що готові відповідати на ці питання. Едуард Каражи, економіст, був у нас в студії. Далі випуск новин, з яким ми ознайомимо Метяла Єсіна. Після новин авторський проєкт «Ні слова про політику». Після повертаємося в студію.